Всім привіт! У мене тут таке відкриття. Я думала, це прикол, що наш iPhone фоткає нас постійно. Отак, бим-бим, бачили це відео? Я думала, що це фейк. Зараз ми підключили мамі камеру і ми її тестуємо камерою, щоб наблюдати за Кеті, коли мама у мене і хвилюється, що Кеті там на балконі гавкає. Подивіться, вона зараз там на балконі стоїть, чорно-білому, і тримає телефон навпроти обличчя свого. Да. Бачите, вспишка? Раз. Два. Вона нічого зараз не робить. Три. Ви бачите це? Я просто в шоці, що відбувається. Я думала, це фоткає тебе. Мама, він фоткає тебе, дивись. Раз, да, я бачу, два, мігає отам. А що ти бачиш? Ні, це як секундомір. А ну, коли ти бачиш, кажи мені. Ну, зараз я тобі скажу точніше, окуляри вдіну. 37, 38, 39, 40, 41. Оп, час було мігання. Ні, це, мабуть, як секундомір працює. Це працює таймер, скільки ми з тобою базарюємо. Оп, оце я коли кажу оп, я бачу вспишку. Оп. Оп. Поняла? Ну, через кожні 3 секунди. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, на раз. Кожні 4 секунди блимає. Ну, кожні 4, 3-4. А ви поняли, мама, короче, зі мною розмовляє, ну, ми перевіряємо, як працює камера, якщо вона у мене, типу, і чи зможемо ми наблюдати за Кеті. А я дивлюсь, що якийсь спалах, і думаю, вона, а ну, мам, підійди трошки, ну, відійди в сторону, бо я погано тебе бачу. Куди відійти? Отак, да, до вікна. І вона, короче, зі мною, ну і повертайся боком. Зі мною розмовляє просто так по телефону, а я бачу якісь спалахи. А ну я світло вімкнула. То поверни же боком. Отак? Да. О, камера переключилася. Тепер, ну, камера тепер кольорова, але спалахів не видно. Все, нічого не видно. А ну вимкни знову світло. Зараз камера переключиться в чорно-білий. Камера включилась, так. Да. Оп, вона зараз переключається в чорно-білий. Ну, да. Цей. Оп, пішов спалах, раз. Оп, отак і стій. Так от, говорю, так і стій, повернулась. А ну, піднеси камеру, слышиш? А ну, покажи типу телефон сюди на камеру, на цю камеру. Яка телефон зима? Прямо в камеру. Телефон, покажи мені в камеру свій телефон. Отак, тримай. Ага. Ні, це щось не те. Там же ж на кожні 4 секунди, а тут щось таке блим-блим-блим, блимає, блим-блим-блим, але не так. А ну, тримай так. А ну, тепер від себе на вікно поверни. На вікно від себе. От, зараз блимнув. Нижче опущу ту руку, я не бачу. Блимає. Тобто він блимає просто, постійно. Просто коли в камеру цей блим не видно. Я думала, що блимає тільки коли обличчя перед ним, поняла? А ні, він блимає постійно. Капець, мам, ти подивися відео, ти будеш в шоці. Воно просто мігає на все вікно. Відійди трошки, закрила, зараз не видно нічого. За тобою телефон не видно. Нижче ручку. Він просто блимає на все вікно, як наче вспишка, спалах. Ні, зараз не видно. Ну, зараз я на себе перевернула. Ну, і ти близько до камери стоїш, ти у мене не в кадрі, поняла? А, ну я відійшла, я поняла. Зараз в кадрі? Так. Да. Зараз не блимає, да. Слухай, не блимає. Нас спалили. Нас спалили. Перестав блимати. Так? Да? Так. Да. Перестав блимати. Інтересно. Глянь, а що сталося? А ну поверни його від себе до себе, типу, туди-сюди. А тепер до себе. Де, тримай. Все, короче, він поняв, що його спалили і вирішив утаїтися. Ну, розумне, що ти скажеш?
Да, от це, звісно, цікаво. Ну ладно, що зробити? Все, все пропало. Ну, Ладно, нічого все, робити. я виключаю. Чи ти там із розетки виключай? То буду Я з розетки виключу, так. підглядати буду за вами. Хорошо, Все, давай. давай, Пока. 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 Дивіться, отак, пока. А так я ще наблюдаю. Так. Оп, зараз мама з розеточки виключає. Чик стука. Все. Останній кадр був отакий. Так. А що це ми самі не зможемо перевірити? А як це перевірити? А ти ж не знімається ж камера в цьому режимі, як його називається. Це треба режим нічний, щоб камера знімала в нічному режимі. Поняли? Я зараз стану нетат і попробую отак от. Я думаю, що не буде видно. Це треба, щоб та камера переключається на нічний режим. Поняли? Світло виключилось, і воно якось там включається якийсь фонарик. Ні, все, не працює. Не працює. Включається якийсь інший режим, що вночі знімає. Навіть в повній темряві, отам на балконі, на повністю виключає світло, і все одно, ну, бачите, воно чорно-біле, але знімає. Тому що якийсь іде фонарик. Хоча його не видно, той фонарик на камері. Просто вона собі стоїть в темряві. Напишіть щось по цьому поводу. Як вам розоблачення айфона? Цікаво, це тільки айфони так роблять чи інші телефони теж? А в мене немає іншого телефону, щоб перевірити у мами на тій камері. Коли у нас будуть гості, у когось явно є на айфон, ми перевіримо. А взагалі, якщо чесно, мені більше подобається Samsung. У мене завжди були Samsung. А це мене Маша підбила. Це вже 2 роки, мабуть, або 3 навіть телефону. Це 11-й iPhone. І мене дочка підбила. Типу, мама, давай вже переходь на iPhone. І я купила iPhone. Чесно, от можете мене хейтити в коментарях. Наступний телефон я буду купувати собі ну, з останніх Самсунгів. Поки що цей, тому що він ну, не глючиться, тьфу-тьфу, нормально. Там в мене пам'яті 120 гіг. Але все одно мені більше подобається Samsung. Клавіатура набагато зручніше користуватися. Клавіатура там є всі одразу, от, наприклад. От я пам'ятаю, що в Samsung мені було зручніше користуватися клавіатурою. Тут були одразу і цифри, і знаки, і букви. А тут от знаки, щоб долар, наприклад, треба знову натиснути, тоді долар з'являється. Потім ти там щось печатаєш, там, да, набираєш, треба точку поставити, треба переходити сюди, ставити крапку, потім далі. Треба цифри. Раз, цифри. Потім знову тут щось. Ну і в общем, ще й не попадаєш куди треба. Коротше, не подобається. Далі калькулятор. Калькулятор те саме. Не дай Боже, ти там напишеш от елементарно, да? Там 50 помножити на 2 плюс 50. 150, да? Тепер 50 плюс 50 це 100, да? І помножити на 2, це буде 200. Дивіться, що він видає. 150. Samsung так не робить. Samsung отут, по-перше, все печатає, дужки бере і рахує правильно. А тут, виходить, ти не бачиш цих дужок. 50 плюс 50. Оце ж у нас в дужках. Умножить на 2. 50 плюс 50 – 100, умножить на 2. 150. А воно 50 умножає на 2 – це 100 виходить. І потім прибавляє 50. Получається 150. Ну, фактично правильно. Але я уявляю, скільки отак от людей нарахували щось неправильно. Тому що, ну, по-перше, ти не бачиш цей приклад. А по-друге, може, не всі вміють рахувати. Не всі, ну, взагалі просто навіть задумуються, ти собі написав, телефон має порахувати правильно, ти вже на це дуже, дуже сильно сподіваєшся.
От, це щодо калькулятора. Тобто мені, от я навіть скачала тут калькулятор якийсь. Так, а як тут? Ну, от це ж, розумієте, от скачала, але ніфіга, що воно мені тут створіть, копіюйте, складіть, очистити екран. Так, о, очистила. А ну, давайте отут, тут 50, що там було, плюс 50, і помножити на 2. Зараз теж скаже 150. Навірно. Ой, неправильно є. 50 плюс 50 і помножити на 2 равно 150. От що це? Нормально? Це я скачала інший вже калькулятор, невбудований. Отут є дужки. 50. А, тоді не так. Дужка. 50 плюс 50. Дужку закрили. І тепер помножити на 2. От зараз буде 200, правильно. Ну, по крайній мірі, ти тут бачиш цей приклад. А там взагалі не видно цього прикладу. І чого він не вбудований? Далі. Відео. Коли знімаємо відео в Самсунгі, от я знімаю відео, от я собі знімаю, що-то розказую, показую, потім мені треба зробити паузу, і в Samsung я можу зробити паузу, перевести кудись кадр там зовсім в іншу сторону, і далі хочу знімати. Далі раз паузу зібрала, і у мене продовжується відео зніматися. Продовження відео йде. А тут, виходить, у мене два окремих відео. І таким чином мені треба ще заходити потім в редактор відео і все це збирати. А на Samsung я могла просто, ну так, не вимикаючи камеру, раз зняла тут, потім перейшла там, щось зняла, перейшла там. От рецепти, наприклад, на телефон було дуже зручно знімати. Зняла кусочок, помішала там щось, відложила телефон в сторону, опять дозняла кусочок, все. А потім у мене ціле вже змонтоване відео. Якого фіга немає такого в айфоні? Це що, так складно? Ну це ж не складно. Ну блін, ну вже і стільки часу прийшло, що можна було це все зробити. І багато, знаєте, от, ну, багато. Я зараз вже і не пам'ятаю, тому що вже я, ну, досить давно користуюся айфоном і, в принципі, вже і звикла до цих всіх нюансів, які мене не влаштовували. Якщо б я по свіжачку записала це відео, то там було багато більше нюансів, які мені не подобалися. Зараз я вже змирилась і, ну, просто знаю точно, що коли я надумаю міняти телефон, то я точно не буду вже купувати iPhone, я куплю собі Samsung. Звісно, хороший Samsung, бо Samsung бувають різні. За ті гроші, що і iPhone, якщо купити такий Samsung, то він буде, ну, більш функціональний. Камера там буде краще. О, а Маше якийсь останній iPhone, там де камер більше, то вона теж жалілася, що тепер камера гірше знімає, бо там, коли вона отак щось переключає між камерами, то вони якось не так переключаються. Я точно не вникала в це все діло. От, якщо ви знаєте, напишіть, як ви ну, про цю функцію з камерами. От, ой, господи, а оці? От це, де воно? Де воно? Час. Зараз я ще вам пожаліюся. О, от це. От такого в мене ніколи не було на Самсунгах, що я придумувала вже якісь пружинки, щоб оце не ламалося. От тут же вже в мене повністю зломаний дріт. Там провода торчать. Ну, я думаю, не варто показувати, да? Чи показати? Давайте зніму. От, пожалуйста. От це що, нормально? Це оригінальний провід. От. Класно. І це в кожному телефоні у мене так. І скільки вже цих проводів було помінено. У мене був і п'ятий, і шостий айфон. Чи ні, не п'ятий. Да, був п'ятий, шостий S був айфон. То взагалі така гидота була. Після шостого S я купила все ж таки собі Samsung. Побула Samsung. І потім знову повелась на айфон, тому що
Мені Маша сказала, що я не популярна мама, і я маю бути з айфоном. І що, типу, зараз вже там все і справили, все хорошо. Коротше, повірила я. Тепер, пожалуйста, отак от. Довіряй, ну перевіряй. От перевірила на собі тут, на всяк випадок. Ну тут ні. А от це ж от гімно таке постійно страпляється. Ти ж не візьмеш отут, щоб витащити оте, ж, розумієш? Тут це... І невже не можна було тут якусь зачепочку взяти, щоб нормально можна було витягти оцей провод з телефона? От що вони зробили? Таке незручне, що воно зіскальзує. Ти не можеш взятися нормально. Виходить, що берешся отут. Хоча я знаю цей прикол, я вже беруся отут, і все одно про отут дріт ламається. От, наскаржилась вам. А я сьогодні вимила акваріум. Там стільки завелося водоростей, тіна прямо, там все. От в тих рослинках був такий, як мох, тіна, все там загрибло під себе. Піду монтувати відео, як я чистила акваріум. І в TikTok буду монтувати відео, ніяк не дороблю те, що не знімало. А ви, до речі, підписуйтесь на мій TikTok, підтримайте мене, будь ласка. А я потім розкажу, як я зареєструвала акаунт, який можна монетизувати, бо у нас в Україні немає можливості монетизувати. У мене ж є TikTok, більше 100 тисяч підписників, і там мільйони переглядів, все, але воно не монетизується. А для того, щоб монетизувався TikTok, потрібна реєстрація з інших країн. Там 4 країни всього лише, які монетизуються. Франція, Німеччина, Южна Корея, і, по-моєму, ще якась, не знаю. От. То я зареєструвала французький акаунт, я сама це робила, бо пропонують купувати різні, ну, ці вже готові акаунти, ну, просто пусті, але з можливістю в подальшому монетизувати, там, за 50, за 60 євро. Я навіть не знала, що таке є, тому робила сама, і це, в принципі, нормально можна зробити. Нема там нічого такого складного. От, єдине, що тепер мені треба набрати 10 тисяч підписників для того, щоб увімкнулася ця монетизація. Ну і 100 тисяч переглядів. Переглядів у мене вже півмільйона там всього на відео, а всього лише ще немає 3 тисяч підписників. Якось от підписується, ну не те, що довго, скільки я тут, днів 5 тільки у мене тому тіктоку. От, але я дуже прошу вас підтримати мене, підписатися. І коли у мене піде монетизація вже, я буду розказувати. Можливо, хтось теж захоче займатися цим, бо начебто в Тіктосі зараз, ну, нормальні умови і можна нормально заробляти. А в принципі, туди не потрібно знімати отакі відео, як блог я знімаю, да, довгі, як на Ютуб. Туди, ну, довше хвилини треба. Хвилину дві. А в мене там проблема. Я знімаю на 5-6, я на 10 знімаю, потім починаю різати. От. А взагалі-то достатньо на хвилину знімати відео, свою якусь нішу знаходити, про яку вам цікаво розказувати. От. І можна заробляти на тіктоці. Отак от. Скільки, ще не знаю. Буду вам все розказувати і показувати. І мені там ще є кілька акаунтів, де розказують класно, пояснюють нюанси у цій реєстрації, нюанси, що можна, що не можна. От коли в мене буде 10 тисяч підписників, я повністю зніму відео про TikTok, де розкажу це от і до, і дам посилання і контакти тих тіктокерів, які допомагають. Ну, просто дають класні цінні поради безкоштовно, тобто вони ведуть, просто у них тематика просування в тіктоці, і я там багато всього цікавого дізнаюсь постійно, і мені дуже подобається, і там навіть розбирають акаунти, прямий ефір веде, і можна заходити і прямо в прямому ефірі запитувати, щоб він розібрав твій акаунт, він заходить і так от таким набитим оком каже, чого там не вистачає, що треба поміняти, якісь дає цінні дуже поради. От, тому теж позалишаю на них посилання, на тих хлопців. Може, комусь це допоможе. Але давайте наб'ємо мені 10 тисяч підписників. Допоміжіть. Я вмію. Хочу просто перевірити, як це працює, чи дійсно є сенс цим займатися далі, бо це досить багато займає часу. Ну, типу, це не так, що там
щось побалакаю, все одно цей монтаж, і цьому треба виділяти нормально час. Але воно може того бути варто. От. Перевірю, все розкажу.